Звісно, зможеш. Да, саме, власне, ці вагання, ці стереотипи, у нас вони виникли, коли ми в Міністерстві економіки між собою жінками обговорювали, у нас таке міністерство, яке очолює над жінками, да, ми обговорювали стереотипи, з якими ми стикаємося. Мені здається, що це дуже чітко демонструє все ще те, що ми переживаємо, коли ми йдемо на роботу, коли змінюємо роботу. І ми, насправді, дуже багато думали про те, чи варто проводити цей захід зараз під час війни. Чи варто піднімати цю тему? Тому що дуже багато питань, пов'язаних з тим, що допомагає нам долати агресора, з постачанням зброї, з санкціями. І здавалося на якомусь етапі, що, напевно, можна це відкласти. Але коли ми більше і більше проводили зустріч, дискусії з нашими колегами, ми зрозуміли, що це настільки актуальна тема. Тому що, коли ми кажемо про відновлення України, ми розуміємо, що у нас 85% чоловіків зараз це чоловіки, да, на воєнному фронті. І це говорить про те, що взагалі буде переосмислена роль жінки у післявоєнній відбудові, і економічній, і коли ми думаємо про адаптацію демобілізованих солдатів. Це буде окрема історія і велика роль наших героїчних жінок в цих процесах. І я ще зрозуміла для себе, що насправді тема розриву в оплаті праці – це така табуйована тема, тому що більше жінок не хочуть про це думати, що вони отримують менше, ніж чоловіки, за працю рівноцінної значимості. І дійсно, на середній різниці між зарплатами жінків і чоловіків сьогодні в країні порядка 18,5%, 18,6%. Є різні показники по Європі. Латвія, на екрані ви бачите, 22%, Люксембург – менше 1%. Ми намагалися також порахувати, а скільки ж це в роках може бути. І от якщо взяти і екстраполювати цю різницю в заробітній платі на кількість років, яких зайняті чоловіки і жінка, виходить, що на 6,5 років жінки працюють безкоштовно. Це черять. Ну, і дійсно ми хотіли також подивитися, чи є, якою є тенденція за останні 7 років між зарплатами. І за 7 років останніх дійсно розрив він скорочується. І тут важливо далі продовжувати за цим спостерігати, це аналізувати і контролювати. Якщо подивитися, де є, в яких сферах найбільший розрив оплати чоловіків жінок, то це, до речі, мистецтво, спорт, фінансова страхова діяльність, ну, авіаційний транспорт, тому що там, зрозуміло, дебільшого більше чоловіків. В той же час є низка сфер, де цей розрив відсутній взагалі або є мінімальним. Це освіта і це діяльність в сфері адміністративного обслуговування. Основними проблемами, я хочу звернути вашу увагу, це те, що у нас є проблема номер один – це гендерний стереотип щодо професій. Є певні упередження, що жінки начебто не можуть працювати в сферах, де платять більше, або обіймати більш високі посади. Породжена стереотипами та традиційним мисленням непевних жінок у власному професійному рівні та низька оцінка своїх професійних якостей якраз сприяють тому, що ми маємо такий розрив. Друге, це, звичайно, це очевидні речі, це нерівний розподіл обов'язків за догляду. Тому для подолання, звичайно, цієї проблеми потрібно забезпечити умови для зручного поєднання сімейних та професійних обов'язків. І третє питання, це, звичайно, недосконале законодавство, де немає чіткої законодавчої норми, яка встановлює обов'язок роботодавця забезпечити рівну оплату за працю рівної цінності, незалежно від гендеру працівника. Відтак і працівнику складно захистити свої права в судах. І наше завдання в цьому напрямку – привести законодавство до міжнародних стандартів і осучаснити його. Того, що, власне, вимагають, мені вже здається, багато років всі учасники ринку труда. Да? І окремо хочу зупинитися на тому, що нині під час війни, а також впродовж кількох повоєнних років, те, що ми сказали, роль жінки буде суттєво зростати. І, звичайно, як ми в Міністерстві економіки завжди намагалися знайти якийсь созидательний механізм, який можна допомогти жінкам для того, щоб утвердитися, почуватися себе більш впевнено. Звичайно, для нас зрозуміло, що підприємництво – це одна із сфер, де відсутня, так скажемо, стеля в доходах. І тому ми
звичайно, що стимулюємо жінок. У нас є окремий, по суті, компонент для жіночого підприємництва, власне, в рамках тих програм, які ми як Міністерство економіки ініціюємо. Чому ми взяли... Це маленький приклад, і суми невеликі, але просто для розуміння. У нас спочатку дії програми, це з липня минулого року, 9 тисяч жінок подали заяви на отримання мікрогранту. Якщо подивитися загальну кількість заявок, яка була прийнята, це 46% всіх заявок. Далі ми подивилися, яку цифру жінки ж отримали власне грант на власну справу. Це 1838 жінок. Більше 50 жінок отримали гранти. І жінкам було пораховано на розвиток підприємства 411 мільйонів, це 49% від загальної суми. Про що ми хотіли сказати? Хоча серед заявників було більше чоловіків, серед переможців було більше жінок. Жіночі проєкти, я вибачаю, що так скажу, були більш якіснішими, більш пропрацьованими. Це маленький приклад. Я не кажу, що це він екстраполюється на всі жіночі компоненти у всіх програмах, які існують в державі. І ще що цікаво, чоловіки просять в середньому на проєкти в тій однакових сферах більше грошей, ніж жінки. Це те, з чого ми з вами починали з нашого роліка і з розуміння того, що ми себе дуже часто недооцінюємо. І ми свої ідеї продаємо дешевше, ніж чоловіки продають аналогічні свої в тій же сферах. Звичайно, що ми можемо зробити? Напевно, по відчуттям, я би сказала, що перше – це дійсно запустити і масштабувати програму, яку ми назвали для себе внутрішньо «Звісно, ти зможеш». Тому що тут питання, в першу чергу, це зміни, ми з Оленою Володимировичу розповіли, майндсету. Я дійсно вважаю, що треба змінювати свідомість і своє позиціонування, і з цього починати. Це, я вважаю, що перше, що ми маємо зробити. Далі, звичайно, будуть і законодавчі відповідні зміни. А це осучальне настання законодавства. Мені було цікаво, що зробили наші сусіди для того, якими нормами можна внормувати розрив, як це можна зробити? Із цікавого. Звісно, що треба визначити, що таке праця однакової цінності. Другий аспект, те, що мені сподобалося, коли ти приходиш на роботу, роботодавець не має права тебе питати відносно того, якою у тебе був рівень заробітної плати на попередньому місці роботи. Або якщо у роботодавця є чоловіки, жінки на роботі взяті, да, і є зміна в оплаті праці більше, ніж 5%, він має про це проінформувати працівників. І більш того, коли ти йдеш на роботу, ти можеш запитати, яка середня зарплата по підприємству, для того, щоб орієнтуватися, щоб тобі це дало певний комфорт при співбесіді. Щоб ти зразу з першого кроку на новому місці роботи на співбесіді не занижувала і не казала, що ти, ну, власне, щоб не просила заробітну плату менше, аніж є середньою по підприємству або по галузі. Тому ми вважаємо, що кроками в рамках стратегії може бути, звичайно, це масштабування програми інформаційної, великої, державної. Друге – це зміна до законодавства. І третє – те, що ми говорили. Якщо ми розуміємо, що в нас є більше обов'язків в частині догляду за дітьми, за сім'єю, то, напевно, ми маємо сфокуватися на тому, щоб у нас була створена відповідна інфраструктура для поєднання професійних та сімейних обов'язків. А це, тут у нас є у нас міністр освіти, я думаю, що він погодиться. Збільшена кількість дитячих садочків – це та проблема, яка є дуже актуальною для країни сьогодні. От такий дуже простий, але дуже амбітний план. І може, нам здається, що може допомогти приблизитися до того, щоб все-таки гендерний розрив в оплаті праці чоловік і жінок зменшувався. І ми, як Міністерство економіки, бачимо саме в цих заходах нашу основну роль.